Фіолетові шафрани та білосніжні підсніжники. Майже на кожному кроці біля магазинів, на ринках, зупинках продають букети перших весняних квітів. Природу теж не можна нищити, але дарити квіти – то теж приємно. Я б не купила. Для цього має бути якийсь заповідник, де воно є, ботанічний сад чи що. Ну, якщо воно в мене, там не може, звичайно, що там не може. Ну, але якщо є такі ж самі, є в мене вдома. Чому я не можу вам подарувати, наприклад, зробити вам приємно чи комусь іще? Наприклад, я з дітьми сиджу вдома, я не маю часу, діти хворіють, не маю часу. Ну, є сусідка, вона на пенсії, нічого робити вдома сама, самотня. Вона йде між до людей, каже, ну, візьми, продай, чи комусь подари, це твоє діло. Ну, нічого поганого, та, це не добре, бо якби природа, ну, але я не вважаю, що це, Бог знає, що. Підсніжники зривають в лісі, не виривають собі, це нічого не вредить. Вони самі по собі поновлюються. Я знаю, шафран, ну, це таке діло. Але якщо коло хати має, гроші може і продавати. Добре, що занесені в книгу, але їх рвати не можна. Їх потрібно зберігати для краси людської, для самої, щоб людина розуміла, що це наше багатство, це наша краса. Ну і все, а хто це продає, того треба штрафувати. Українським законодавством передбачена відповідальність за реалізацію червонокнижних рослин, у тому числі і квітів. Якщо здійснює реалізація таких відповідно об'єктів у парках, скверах, вулицях, то в даному випадку це стаття 160 Кодексу України про адмінправопорушення, торгівля з рук на встановлених місцях. Тобто, якщо відсутні рішення міської ради про здійснення продажу. В такому випадку штраф 119 відповідно гривень. Складати протоколи мають право представники органів Національної поліції, муніципальної інспекції, а рішення про притягнення людини до відповідальності – виключно судовою інстанцією. Соціальний аспект полягає в тому, що люди, на жаль, вимушені це робити, тому що зробити якусь копійку, оскільки держава їх поставила просто на коліна. Економічна ситуація не виправдовує та не знімає відповідальності з людини. Крім того, треба задуматися усім, що красою нашої природи мають право помилуватися і прийдешні покоління. Тому варто вже зараз подбати про цей берегти красу навколо, адже квіти можуть радувати око не обов'язково у вазі.